Шевченківські дні не уминули і Ужгород. У театрі відбудеться показ п'єси «Назар Стодоля», яку написав відомий письменник Тарас Шевченко. Режисер Анатолій Філіпов проганяє виставу разом із професійними акторами вже вдруге. За те, що ти продав свою дитину за полковничі клейноти. Це Шершун Василь. Він грає скверного героя – Хому Кичатого. Поділився з нами про те, що любить творчість Шевченка. Також додав, як вживається у роль. У мене є невеличка збірочка творів Шевченка, яка видрукована у 81-му році, куплена в київському Кобзарі. По кожному епізоду йдуть гарні такі розбірочки, хто що як, хто де виконує. Взагалі репетиційний процес – це дуже-дуже складний процес. Акторська професія – це не така проста професія. Чому такі великі конкурси, особливо раніше, були, щоб потрапити до театрального вузу? Ідея п'єси – висміювання козацької старшини. Сюжет побудований на традиційному любовному трикутнику, в якому приймала участь героїня Стеха. Моя героїня – ключниця, звати її Стеха. Значить, вона майже такого віку, як Галя, героїня, вона з нею виросла, так як батьків вона не мала. Зрештою, сама моя героїня – українська дівчина, яка бажає кращого життя, яка, зрештою, можливо, в думках хоче бути панною. Зараз вся Україна відзначає Шевченківські дні, і завжди традиційно наш театр до Шевченківських днів робить якусь постановку Тараса Шевченка. Цього разу це «Назар Стодоля», його найвідоміша п'єса, яка йде в багатьох театрах України. На жаль, до наших днів дійшла тільки одна його драма. Захід починається 10 березня о 6 вечора. Тому кожен охочий, хто любить і поважає творчість Тараса Шевченка, може придбати квиток на цю подію.